Фронтендер звучить велично, але цим нікого не здивуєш. Вмієш верстати в HTML – красава, JSX – ще краще, але точно можеш здивувати тим, що вмієш верстати в XML. Чи точно прийдеться це робити? На жаль, так. Чи дійсно вся верстка буде в XML? Звісно, ні. Поріг входу до фронтенду Magento ускладнюється саме через цю мову розмітки. Бо де ви ще таку бачили? В React навіть JSX деяких лякає, хоча він максимально наближений до звичайного HTML. А тут взагалі якась фіговина. От саме з нею сьогодні ми і будемо розбиратися. Поїхали! Верстка в другій Magento відрізняється від будь-якої іншої. Її основою є саме XML-інструкції. Грубо кажучи, вся верстка відбувається саме в XML. Думаю, ви усі знаєте, що будь-який сайт починається чи з index.html, чи з index.php. Magento не є виключенням, тому давайте подивимось на index.php файл. Ми йдемо до нашого проєкту, тобто до папки src, там знаходимо папку pub. І в ній буде index.php. Відкриваємо його. І тут бачимо, що за допомогою try-catch PHP намагається підключити файл app.bootstrap.php, який знаходиться в нас саме по цьому шляху. app.bootstrap.php. Ось він. Що саме тут відбувається, нам не дуже важливо. Повертаємось в index.php. І бачимо, що у цього bootstrap є певний клас, певна логіка, з якої все і починається. Create application і run. Тобто уся Magento – це PHP фреймворк. І все, що вона генерує та показує на сторфронті, загалом це відбувається за допомогою саме PHP коду. Якщо це відобразити схематично, то ось у нас є PHP. Далі під капотом відбувається багато магії. І один з класів PHP звертається до XML-файлів, парсить їх та генерує додаткову логіку з XML-інструкцій. То наступний entry point в нас є XML, тобто там двосторонній зв'язок. PHP парсить XML, ці інструкції повертаються до PHP, і вже PHP вирішує, що саме відобразити в результуючому HTML на сторфронті. В самому XML є тільки дві одиниці, які нам важливі. Це контейнери та блоки. Контейнери можна сказати, що це звичайні теги, тобто обгортки, які відображають усе, що до них потрапляє. А отже, з блоками інша історія. Блоки – це логічна одиниця, яка напряму пов'язана з PHP-класами. Згодом ми все детально роздивимося. Але наразі нас цікавить, що по дефолту є клас template, який дозволяє створити HTML-темплейт, в якому ви можете писати і PHP-код, і HTML-код. І просто створити такий темплейт недостатньо. Він повинен підключитися чи за допомогою PHP-коду, чи за допомогою XML. То до нашої схеми ми також додаємо PHTML. То в нашій схемі ще не вистачає JavaScript, який ми можемо викликати, наприклад, за допомогою PHTML. Як саме, з цим ми розберемося трохи згодом. Але також JavaScript ми можемо підключити ще напряму в XML, в обхід PHTML-темплейтів. Тож, як я казав, у JavaScript є абстракції типу jQuery, underscore та knockout. І все це може впливати на той HTML, який ми отримуємо у результаті. І не забуваємо про те, що основний HTML, не змінений за допомогою JavaScript, ми отримуємо саме за допомогою PHP. То давайте проговоримо ще раз те, що ми маємо. Є PHP-класи, які напряму можуть повертати якийсь HTML. Є XML зі своїми інструкціями, які також повертаються до PHP. XML, в свою чергу, може створювати блоки зі своїми темплейтами.
в яких ми також можемо писати HTML-код, який в свою чергу буде повертатися також до PHP і потрапляти в результуючий HTML. В самому XML ми можемо підключати JavaScript файли. Також скрипти ми можемо підключити напряму в HTML-темплейтах. Magento загалом не використовує нативний JavaScript, а має підключені бібліотеки. Це jQuery, Underscore та Knockout. Всі вони також можуть генерувати певний HTML-код, який ви побачите на сторфронті. Як бачите, нам не треба лізти до PHP-класів, розбиратися з кодом, виявляти, як це працює. В даному випадку нам достатньо саме цієї схеми, щоб мати хоча б приблизне уявлення. І тепер, коли ми будемо писати код в XML, сподіваюсь, буде більш зрозуміло, як цей код в результаті оброблюється та потрапляє на нашу сторінку на сторфронті. З минулих відео в нас вже створена тема, і ми працювали там з певними лейаутами, тобто з Default XML та з Default Head Blocks. В даному випадку нас цікавить саме Default XML, бо цей файл дозволяє прописувати інструкції для всіх сторінок. Самі XML-файли ще називають хендлами. То які саме хендли бувають, ми це розберемося трохи згодом. А зараз відкриваємо Default XML. Тут ми вже змінювали деякі властивості для логотипу. То цей шматок коду ми залишаємо, а наш код новий ми будемо писати нижче. Не дивлячись на те, що здається, що в XML дуже багато всього, насправді це не так. І почнемо ми спочатку, з простого, і побачимо, які основні елементи в нас є. А цих елементів всього два. Це контейнер та блок. Як я вже казав, контейнери – це не логічна одиниця, це просто як тег. Причому в результативному HTML не обов'язково ви цей тег побачите. Тобто, щоб явно задати тег для контейнеру, ми мали б вказати HTML-тег, наприклад, div. І ось тепер, коли ми це зробили, нам обов'язково потрібно вказати чи HTML-клас, чи HTML-ID. То щоб це зробити, ми просто прописуємо HTML-клас, наприклад, custom container. Та додатково ми можемо ще вказати HTML-ID, наприклад, custom container. Ви вже можете залишити щось одне, але головне запам'ятати, що якщо ви вказали HTML-тег, то цей атрибут HTML-клас чи HTML-ID вже буде обов'язковим. Але якщо ви нічого не вказуєте, то помилок ви не отримаєте. Другий момент полягає в тому, що в офіційній доці сказано, що контейнери є обгорткою для блоків. Насправді це не зовсім так, бо ви можете додавати контейнери в контейнери, блоки в контейнери та також контейнери до блоків. Тобто, давайте зробимо приклад. Ось така структура буде валідною. Так також можна робити, тобто додавати блоки до контейнерів, контейнери до контейнерів, а також до блоків ми можемо додавати контейнери. Тобто будь-яка інтерпретація вкладеності буде валідною, нічого страшного. Але, звичайно, будуть певні нюанси, якщо якийсь з цих елементів не відображається на сторфронті, але з цим потрібно розбиратися буде окремо. І останній момент, який стосується контейнерів, вони не будуть відображені на сторфронті, якщо в них немає ніяких childів. Тобто навіть у вкладеності контейнер в контейнері, parent контейнер не буде відображений, бо цей блок нічого не повертає, і цей контейнер також нічого не повертає. Хоча б мінімальний якийсь символ, наприклад, пробіл, повинен повертатися з блоку, тобто з HTML-темплейту, до parent контейнеру, щоб той відобразив певну інформацію. Навіть якщо ви вкажете якийсь там HTML-клас та HTML-тег і заповните ці атрибути, це не допоможе. І також може бути ситуація, коли контейнер має чи блок, чи контейнер, який дійсно повертає якусь інформацію, тобто результуючи HTML, але в цьому хендлі чи в якомусь іншому цей блок чи контейнер може бути видалений. І відповідно, якщо елемент видалили, то parent контейнеру нема чого повертати, то він знову ж таки не буде відображений. Що стосується блоків, вони напряму пов'язані з PHP-класами. Навіть якщо ви не задасте клас
клас до блоку, по дефолту буде клас темплейту. Тобто цей клас очікує, що якийсь темплейт буде вказаний для поточного блоку. І цей дефолтний клас це Magento Framework View Element Template. І я пропустив E у Magento і L у Template. Але на відміну від контейнерів, якщо ви до parent блоку додасте якийсь новий блок, або навіть декілька, ці дочірні блоки, навіть якщо вони будуть мати певну інформацію для виводу в HTML, parent блок не відобразить цю інформацію. Тобто, якщо ви зробите те саме для контейнеру, наприклад, то контейнер автоматично відрендерить ці блоки, якщо вони щось повертають. А от блок так робити не буде. І з цим ми також розберемося. І останній момент, блоки не обов'язково повинні мати клас темплейту. Тобто, щоб його відобразити, якусь інформацію з нього, то ви обов'язково повинні мати PHTML-темплейт, де будете писати певний код для виводу. Деякі PHP-класи вже мають свою логіку, і вони не потребують парсити PHTML-темплейт, брати з нього певне HTML для виводу. Ця логіка напряму прописана в PHP, і ви можете відобразити щось, взагалі не створюючи темплейти. Швидкий приклад – це заюзати, наприклад, клас не темплейту, а тексту. І цей клас потребує певного аргументу, який називається текст. Щоб передати певні аргументи, ми можемо подивитися, як ми це зробили для логотипу, тобто ми маємо tag-arguments, і далі передавати кожний аргумент окремо. То давайте створюємо arguments. Argument. Name буде текст. І його type буде string. І ось тут ми вкажемо якийсь текст. Але якщо ми захочемо побачити результат на сторфронті, ми можемо оновити сторінку і, звісно, нічого не побачимо. Чому? Бо, як ми пам'ятаємо, в XML саме контейнери дозволяють щось вивести на сторфронт, а не блоки. Тобто блок, він обов'язково повинен бути хоч в якомусь контейнері. Давайте подивимось, які дефолтні контейнери є у структурі Magento. І щоб мати приблизне уявлення, давайте підемо до папки Vendor. Знаходимо папку Magento. І у папці Magento є такий модуль Theme. І з ним ми також вже знайомі, бо коли ми в темі вказували папку, в якій ми створили default.xml, тобто в нас це Magento Theme, ми можемо подивитися, що цей модуль теми зареєстрований у системі як Magento Theme. Можна сказати, по пріоритетності це найперший модуль, з якого починається інструкція. І далі ми розгортаємо папку View, Frontend, Layout, Default.xml. І тут ми бачимо, що сторінка починається з того, що до тегу body, по-перше, додається певний атрибут. І це ми, звісно, можемо перевірити одразу на сторфронті. Бачимо, що у body є ID-шник HTML body. Далі створюються якісь блоки, є референс на певні контейнери. Можемо запам'ятати, що після body є контейнер, в який ми можемо щось додати. Потім над хедером є топ-лінки. Звісно, створений блок самого хедеру. Ще десь є контейнер main content. Потім вже header контейнер і все, що пов'язане з його наповнюванням. Є контейнер column stop, в якому по дефолту доданий page main title, то це той самий title, який є h1. Також системні повідомлення, які інформують, що ми, наприклад, додали товар до кошика чи щось подібне. Є основний контейнер main, в якому створений ще контейнер content. Є контейнер для сайдбару і є контейнер для типу нижнього контенту після всього. Ще є схожий page bottom контейнер, який служить для того, щоб створити в ньому контейнер before page footer і вивести якусь інформацію вже за межами самого контенту, тобто main, але перед футером. І далі в нас вже є контейнер футеру. Ще додатковий контейнер, щоб щось відобразити перед закінченням body. Навіть не відобразити, а, наприклад, викликати якісь скрипти знизу. То зараз ми хоча б маємо приблизне уявлення про дефолтну структуру.
І контейнером, який допомагає відобразити певну інформацію в самому контенті сторінки, тобто між хедером та футером у цій частині, це є контейнер контент. Саме його ми будемо використовувати, щоб відобразити наші кастомні контейнери чи блоки. Що ж, тепер ми можемо повернутися до нашої теми, до Default XML. Тепер нам потрібно звернутися до існуючого контейнеру Content та додати наш блок туди. Давайте це зайве приберемо. Як звертатися до існуючих елементів, я думаю, ви вже здогадалися. То в нас є референс-блок, щоб звернутися до блоку логотипу. І відповідно, щоб звернутися до існуючого контейнеру, нам треба використати директиву reference-container. Давайте це зробимо. І тут ми познайомимося з новим атрибутом name, який ми не використовували до цього. І тут запам'ятаємо, що контейнери і блоки можна створювати без цього атрибуту. Але як ми бачимо, в ситуації, коли нам треба звернутися до існуючого елементу, щоб його видалити, чи перемістити, чи використати референс на нього, щоб додати якісь child елементи, то можна сказати, що це обов'язковий атрибут. Тож вписуємо сюди name. Наш блок переміщуємо сюди. І так як ми хочемо навчитися хорошим практикам, то ми також будемо вказувати name. І тут можемо вказати, наприклад, custom block. Назву елементу можна вказувати як через крапку, так і через нижнє підкреслювання, навіть через дефіс також можна. Ви можете побачити у вендорі варіанти як з крапкою, так і з андерскором. Але, наприклад, я полюбляю вказувати саме через крапку, бо коли мені потрібно виділити тільки частину назви, наприклад, блок, то подвійним кліком я можу виділити тільки усю назву. А за допомогою крапки, якщо ми будемо вказувати нейми, то вони розділяються і можна виділити ці слова окремо. Тож йдемо на Storefront, оновлюємо сторінку і бачимо, що наш текст з'явився. Можемо виділити і подивитися, де саме він з'явився, і бачимо його у column main. Тобто це наш контент. Але наш текст це inline елемент, в нього немає жодної обгортки, наприклад, якогось діву. То давайте застосуємо контейнер, щоб це виправити. То ми виділяємо наш блок, вирізаємо, створюємо новий контейнер. Також додаємо до нього name, наприклад, custom контейнер. Зберігаємо, і якщо ми зараз оновимо на Storefront нашу сторінку і виділимо знову наш текст, ми побачимо, що жодної обгортки не з'явилося. То це той кейс, про який я казав, що сам контейнер є обгорткою, але тільки у XML. В DOM-структурі на Storefront ви нічого не побачите, поки самі не вкажете, наприклад, HTML tag div. Оновлюємо сторінку. І дійсно бачимо, що наш текст огорнувся до додаткового блоку. І також ми не побачили жодної помилки. Хоча ми не вказали HTML клас чи HTML ID. То ми можемо додати, наприклад, HTML клас і вказати custom block. І бачимо, що цей клас дійсно застосувався. Але якщо ми вкажемо HTML клас, але забудемо вказати HTML tag, то на фронті ми побачимо помилку. Що якщо ми вкажемо HTML ID чи HTML клас, це не буде мати жодного ефекту, доки ми не застосуємо атрибут HTML tag. Тож не забуваємо про цей момент. Так само працює вкладеність. Ми можемо скопіювати наш контейнер, додати за блоком, назвати його, наприклад, Custom Container 2, Custom Block 2. І тут усюди подобавляти двічку. І тепер оновити нашу сторінку. І бачимо, що ця вкладеність дійсно зберігається. Тобто ми бачимо наш Custom Block, наш текст, і далі вкладений вже Custom Block 2 з Custom Text 2. Тобто ми впевнилися в тому, що якщо в нас є контейнер, у якого є якийсь child, тобто ще один контейнер, і який повертає певний HTML, тобто рядок, то цей контейнер, звісно, буде відображений на Storefront. Але, наприклад, якщо ми скопіюємо той блок і додамо до іншого блоку, і тут замінимо, наприклад, на Custom 3, оновимо сторінку,
то тут ми вже нічого не побачимо. І тут треба запам'ятати, що блоки автоматично не рендерять дочерні блоки. То давайте зараз пройдемося ще по атрибутам, які можуть бути спільні у контейнерів та блоків, та особливі, які можуть бути тільки у контейнерів або тільки у блоках. То прибираємо зараз зайве. То спільними елементами в нас, по-перше, буде name, тобто назва елементу, custom container чи custom block, чи будь-який інший name, який ви застосуєте. Далі є такий атрибут as, є аліасом для того, щоб у PHTML-темплейтах викликати цей контейнер чи блок саме по аліасу. Аліас може бути значно коротший, ніж name. Наприклад, у нас тут буде custom, general, container, та чи, не знаю, навіть, наприклад, прапор. Тобто багато слів, довга назва, і це не дуже зручно. Аліас у нас може бути просто, наприклад, контейнер. Як саме це застосовувати, ми розберемо в розділі про HTML. Наразі ми просто знайомимося з атрибутами, то такий самий аліас ми можемо застосувати для блоку. Також, коли ми звертаємося до існуючих контейнерів і хочемо додати нові блоки чи контейнери, нам дуже важливо вставити їх у потрібне нам місце. Не думаю, що нас задовільнить те, що вони будуть додані рандомно. То для цього служать атрибути before та after. Те ж саме ми можемо вказати для нашого блоку. Як це працює? Найперше значення, яке ми можемо додати до цього атрибуту, це просто дефіс, який буде означати, що наш елемент повинен бути одним з найперших, наприклад, якщо ми застосовуємо before дефіс, тобто без значення after. Чи навпаки, ми хочемо додати до контейнеру content, наш новий контейнер, але за можливості у самому кінці. Це ще не означає, що він буде найпершим чи найостаннім, бо інші елементи також можуть мати такі самі значення в цьому атрибуті. І там же є певний механізм, який ми розглянемо також, як це рендериться. Але запам'ятовуємо, що є атрибути before, щоб вивести перед якимось елементом, та after, щоб вивести після якогось елементу. І тут замість дефізу ми вже можемо вказати, наприклад, name елементу. Наприклад, ми знаємо, що в нас контейнер буде найпершим. То ми залишаємо для блоку атрибут after, копіюємо назву нашого контейнеру. І таким чином ми вказуємо послідовність, що найпершим у нас буде контейнер, а блок ми відрендеримо за ним. Зазвичай ці атрибути before-after використовуються в одиничному варіанті, тобто чи before, чи after. Але нічого не забороняє використовувати їх разом. Як це працює? Наприклад, уявімо, що в нашому контейнері content є якийсь блок, наприклад, title. Він дійсно є, але насправді не в контенті і називається трохи по-іншому, але зараз це не важливо. То ми можемо вказати, наприклад, title і after. Тобто ми хочемо, щоб наш контейнер всередині контейнеру content вивівся після title. Але якщо виявиться, що в певному хендлі, тобто на якійсь специфічній сторінці, цього елементу title не буде, куди виведеться ваш елемент? Ви не можете гарантувати, що він опиниться в потрібному вам місці. Тому ми можемо ще заюзати атрибут before і підстрахувати себе на той випадок, якщо не буде такого атрибуту title, то ми можемо вивести наш контейнер перед якимось елементом типу тест. Для нашого прикладу це не важливо. Із спільними атрибутами ми познайомились. Давайте тепер розберемо, які атрибути відрізняються для контейнерів та блоків. Я трохи підформатую, щоб це зручно було бачити. І сюди також додам before-after, щоб вони були спільні. І тут можна скоротити назву, щоб було наявніше. Custom Container. Тепер ми пам'ятаємо, що у контейнерів є HTML tag, HTML клас та HTML id.
цих трьох атрибутів, звісно, у блоків немає. І останній атрибут, який є у контейнерів, це лейбл, наприклад, custom container. Для чого цей лейбл потрібен, ми розберемося в цьому відосі згодом. А тепер рухаємося до унікальних атрибутів блоку. Один з них ми вже бачили, і це є клас. І дефолтний клас – це Magento Framework View Element Template. І відповідно під цей клас ми можемо вказати додатковий атрибут Template. Спочатку ми повинні вказати модуль, тобто папку модуля, наприклад, Magento 7, в нашій темі. Але це не обов'язково повинна бути така папка у темі, наприклад, воно буде шукати навіть у самому модулі теми, бо він зареєстрований саме під таким ім'ям. Далі нам потрібно дві крапки, і ми можемо вказати, наприклад, custom HTML. І ці двокрапки Magento 7 ведуть до папки templates. Давайте її створимо і створимо наш HTML темплейт. То нам потрібна директорія templates і custom HTML. Ось ми створили наш темплейт. Та можемо навіть щось в ньому написати, наприклад, custom template, і оновити на сторфронті. І дійсно бачимо, що текст нашого темплейту виводиться. Повертаємось до блоку. Як ми пам'ятаємо, в нас є full page cache, котрий працює на усіх продакшн сайтах. І там більшість виводів, які є у PHP, вони кешуються. Як це перевірити? Давайте, наприклад, в нашому темплейті custom.html замість звичайного тексту виведемо якусь функцію, наприклад, time. Підемо на Storefront, оновимо сторінку, знову оновимо. І бачимо, що це число завжди змінюється. Але це відбувається тому, що ми з вами вимкнули Full Page Cache. Давайте його увімкнемо. Bin Magento Cache Enable Full Page. І далі, якщо ми повернемось на Storefront, знову оновимо сторінку, побачимо нове число, але після оновлення воно не буде змінюватись. Тут якраз ми бачимо приклад того, як працює кешування. Але в XML є можливість вимкнути цей кеш. Що для цього потрібно зробити? Ми прописуємо атрибут cacheable і вказуємо значення false. Повертаємося на Storefront, знову оновлюємо сторінку. І бачимо, що дійсно це працює. Знову кеша немає для нашого блоку. Але насправді в нас немає кеша для всієї сторінки. І це легко перевірити, якщо ми створимо новий блок, приберемо cacheable false і все зайве. Залишимо тільки поточний темплейт. Та знову оновимо Storefront. Бачимо вже два числа окремих, але вони злиті за допомогою розмітки. Але оновлюємо сторінку і бачимо, що вони обидва оновлюються. Хоча ми пам'ятаємо, що cacheable false ми вказали тільки для одного блоку. І тут ми бачимо, що нам шторм підказує, що cacheable false атрибут в дефолт лейауті вимкне кеш на всьому сайті, тобто на поточній сторінці, яка буде завантажена. А як я вже казав, handle default XML спрацьовує на будь-якій сторінці, тобто інструкції з нього. Це означає, що ми вимкнули кеш, в принципі, на будь-якій сторінці, тобто на всьому сайті дійсно. І тут я вам розповів про цей атрибут тільки для того, щоб ви знали, що його не можна використовувати. Загалом його використовують на сторінках MyAccount, де і так вже немає кешу, бо там показується специфічна інформація для поточного кастомера. Також на сторінці кошику, чекауту та Order Success Page. Ці сторінки не мають кешування, тому якщо ви будете створювати нові блоки там, то вам все одно не доведеться вказувати зайвий раз cacheable false,
бо ці сторінки і так не мають full page кешу. І тут важливо запам'ятати, що cacheable false ми в жодному разі не використовуємо на тих сторінках, які чутливі до перформансу і які показуються однаково для всіх кастомерів. Тобто ми не можемо юзати cacheable false в принципі на будь-якій сторінці, наприклад, homepage, сторінка категорії, сторінка продукту, будь-яка CMS-сторінка та інші. Тільки ті, які я перерахував. My Account Pages, Shopping Cart, Checkout, Order Success Page. Це все. Це ті сторінки, де можна цей атрибут використовувати, але в цьому немає потреби, бо там і так немає кешу. На всіх інших сторінках в жодному разі ми не використовуємо цей атрибут. І всі блоки за замовчуванням мають cacheable true, то ви його можете не вказувати кожного разу, бо кешування і так увімкнене. Давайте знову вимкнемо Full Page Cache, щоб нам зручніше було далі працювати. І останній атрибут це ifConfig. Прописується він таким чином. Для чого він потрібен? В Magento є така табличка в базі даних, називається вона Core Config Data. Виглядає вона ось таким чином. І тут ми бачимо шляхи до певних налаштувань. Всі ці налаштування вони знаходяться загалом у адмінпанелі, і коли ви змінюєте, наприклад, якусь опцію з Enabled на Disabled, тут у базі може змінюватися значення з одиничку на 0. Тобто true або false. Давайте для прикладу зробимо якийсь свій кастомний конфіг, на якому ми зможемо це перевірити. Ми йдемо до app etc env php. Пам'ятаємо, що тут ми прописували dev static sign, тобто вимикали підпис статиків і перебивали те значення, яке можна було в принципі вказати у адмінці. Тож те саме ми можемо зробити для якогось кастомного конфігу і не будемо довго гадати. Просто зробимо тест та вкажемо значення одиничку. Не забуваємо поставити кому. І після того нам потрібно імпортувати наші конфіги за допомогою app config import та почистити кеш конфігу. Тобто bin Magento cache clean config. І для нашого блоку ми тепер можемо вказати тест. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що дані з темплейту в нас виводяться, тобто поточний тайм. Тобто ми впевнені, що сам блок відображається на сторфронті. Тепер давайте це значення замінимо на 0, тобто false. І знову імпортуємо конфіг та чистимо кеш конфігу. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що тепер жодна інформація не виводиться з нашого блоку, тобто сам блок не відрендериться. Бо так як цей конфіг вимкнений, сам блок, можна сказати, він видалений з XML структури. Що ж, це усі атрибути, які існують для контейнеру та блоку. Але ми познайомили ще з директивами reference, тобто reference container та reference block. І ось вони мають ще додаткові атрибути, які не дозволено використовувати для просто контейнеру та блоку. І, наприклад, загальний атрибут є remove. То ми можемо використати reference container, підставити наш name контейнеру, customer container, та вказати атрибут remove true. Те ж саме ми можемо зробити для нашого блоку. Тільки щоб звернутися до блоку, ми замість reference container повинні використати reference block. І ще спеціально для блоків є додатковий атрибут. Він робить майже те саме, що і remove, але називається display. Тільки в нього зворотнє значення повинно бути. Якщо ми хочемо сховати цей елемент, то ми вказуємо false, тобто прибираємо його. А якщо хочемо показати, то вказуємо true. Але display true і так буде за замовчуванням. То в чому різниця remove та display?
За допомогою remove ми можемо видалити повністю той блок, до якого ми звернулися, тобто поточний. Але, як ми бачимо, для нього генерується певний PHP-клас. Так от, якщо цей клас задіяний тільки для одного блоку на всій сторінці, тобто ніде більш не викликається, то він і не буде згенерований. Але якщо нам потрібно видалити наш поточний блок з розмітки, але ми хочемо, щоб цей клас генерувався все одно, то саме для цього ми використовуємо display_false. І остання директива, з якою ми ще не познайомились, це move, яка дозволяє перемістити існуючий блок чи контейнер, тобто елемент, до іншого елементу. Як це працює? Давайте наразі приберемо зайве. І ось ми маємо контейнер порожній з класом custom_container і маємо блок, який генерує HTML з PHTML темплейту. І якщо ми оновимо сторінку, виділимо в інспекторі, то побачимо, що знову наш текст не має жодної обгортки, якщо не рахувати сам клас контейнеру content column main. То якби ми створювали свою структуру саме у цьому файлі тільки, то ми могли б вчинити так, що просто наш блок додали б до середини контейнеру як child element, щоб помістити наш блок саме до цього контейнеру, тобто з обгорткою custom container. І можемо в цьому впевнитись, якщо знову виділимо в інспекторі, і насправді так це і працює. Але ми можемо піти іншим шляхом. Ось у нас є контейнер. А блок ми можемо створити взагалі саме у баді. Він все одно не виведеться, бо немає parent контейнеру. І після цього ми можемо задіяти нашу нову директиву move. І тут є два required атрибути. Це element, в який ми вказуємо саме name елементу. І тут єдина відмінність з блоками до контейнерами, що ми вказуємо не name, а саме елемент. Звертайте на це увагу, бо ви можете просто плутати, і це не буде працювати. Тож, до елементу ми вказуємо custom block. Другий required атрибут це destination. І тут ми вказуємо name елементу, в який ми хочемо перемістити наш поточний елемент. В даному випадку це буде custom container. І третій атрибут не обов'язковий, тобто їх 4, це before і after. Так само, як з блоками та з контейнерами. Але так як в нас цей блок буде єдиним у нашому контейнері, то ми можемо це не вказувати. І тут ми закриваємо нашу директиву move. Оновлюємо storefront. І бачимо, що нічого не змінилось, в принципі, але працює так, як очікується. Якщо саме в цьому хендлі в нас є можливість, щоб взяти просто цей блок і помістити всередину контейнеру, то ті блоки та контейнери, які існують у хендлах, які знаходяться у вендорі, то ми не будемо редагувати ті файли. У нас є можливість тільки видалити їх за допомогою reference block чи контейнер та вказати remove true чи display false або true, або перемістити їх у потрібне місце за допомогою move. Ми розглянули усі атрибути, усі директиви, але наостанок хочу повернутися до тих атрибутів, які дозволяють сформувати порядок виводу блоків та контейнерів. Це before та after. І як я казав, ми можемо до них вказати дефіс, щоб вивести їх найпершими чи найостанніми. І, наприклад, офіційна документація скаже вам, що якщо у вас буде багато подібних блоків, в якому буде, наприклад, тільки before з прочерком чи тільки after з прочерком, то вони будуть виводитися в абсолютно рандомному порядку. Але насправді це не так. І давайте в цьому впевнимось. Ми залишимо тільки наш блок, перенесемо його до контенту, щоб бачити вивід, приберемо before та after для нього і сформуємо child блоки. І так як ми будемо прослідковувати порядок не тільки в цьому файлі, я пропоную вказати name поточного хендлу та який атрибут ми застосовуємо. Тому називаємо, наприклад, default.xml, і тут буде before 1. І відповідно ми вкажемо before прочерк.
та закриємо цей блок. Здублюємо його, назвемо before2, здублюємо ці два блоки та замінимо в них before на after. Так як ми будемо перевіряти наш результат на головній сторінці, то ми можемо застосувати ще handle CMS index. Самими хендлами ми будемо розбиратися потім. Зараз нас цікавить тільки питання з порядку виводу. Тому тут блок замінюємо на reference блок. Референс контейнер, як обгортку ми видаляємо. І логотип ми також видаляємо. І тут темплейт нам також не потрібен вже, так як блок існує в default XML. І тут default XML ми замінюємо на CMS index. І все, що нам залишилось, це в самому темплейті custom.html і якимось чином вивести нейми цих блоків, які ми створили як childi. Для цього йдемо в custom.html, видаляємо, що тут є, робимо tag pre. Тут нам потрібен PHP-код та функція printr. І тут за допомогою зміною блок ми можемо викликати метод getChildNames. І другим аргументом до printr ми передамо false. Та й, звісно, не забуваємо закрити PHP tag. І на сторфронті ми бачимо наступну ситуацію. Так як CMS index у нас більш пріоритетний, ніж default XML, то все, що стосується before, починається типу з кінця. Бо, наприклад, повернемося до CMS index. В випадку з before у нас останнім був before 2, потім before 1. І те саме було у default XML, тобто before 2, before 1. І бачимо на сторфронті, що дійсно CMS index нас спочатку відрендерився before 2, потім before 1. І потім вже менш пріоритетний handle default XML також з кінця before 2 та before 1. Що стосується атрибуту after, все навпаки. Першим йдуть блоки, які мають after прочерк з менш пріоритетного хендлу, тобто першого це default XML, і по черзі вже after 1, after 2, і потім йде до CMS index. Так само after 1, after 2. Тобто тут ми можемо впевнитись, що насправді ніяких рандомів у програмуванні не буває, усюди є якась закономірність, просто треба її прослідкувати. І до речі, поки в нас є змога подивитися на нейми child блоків, цей CMS index ми можемо видалити. А ось тут для блоків ми приберемо нейми. І на сторфронті ми побачимо, що навіть якщо ми не вказали name, вони все одно генеруються, але рандомні. Але, звісно, ні по ніяким блок 1, блок 0, блок 2, блок 3 ми не зможемо звертатися до них за допомогою референсів, бо не будемо знати, яке саме ім'я згенерувалося для блоку, якому ми не вказали name. Тож раджу вам обов'язково вказувати name для будь-якого елементу. Кожний блок з класом template, який наслідується напряму або через декілька рівнів наслідування, обов'язково повинен мати темплейт. Але ось як його вказати, вже є декілька способів. Причому різні способи мають різний пріоритет. І щоб не було проблем при роботі з цим, давайте розберемо усі способи, як до блоку засетити певний темплейт. В цьому кейсі нам ще додатково знадобиться кастомний модуль, тож давайте його створимо. Як ми пам'ятаємо, усі модулі повинні зберігатися в app-код, які створюються на проєкті. І в мене є плагін для PHP Storm, який дозволяє створити Magento 2 модуль. Він згенерує певні файли, тобто registration PHP, як ми робили для теми, та модул XML. Але якщо у вас нема цього плагіну, чи ви використовуєте VS Code, ви можете просто скопіювати ті файли з будь-якого існуючого модуля. Тому замість створення за допомогою плагіну, я покажу приклад, як це можна зробити, просто копіюючи файли. Знаходимо знову наш модуль theme. І в папці etc нам потрібен XML, модул XML. І нижче ще знаходимо registration PHP. Ці два файли ми копіюємо
і vendor код, ми створюємо нові директорії. Спершу це vendor, тому я просто буду писати vendor. І вже через слеш, тобто child директорія, ми створюємо назву модулю. В моєму випадку це буде просто модул. Вставляємо ці два файли сюди, але модул XML повинен зберігатися у папці etc. Тож створюємо цю папку і переносимо наш модул XML у цю папку etc. Тепер відкриваємо Registration і замінюємо Magento 7 на Vendor Module. Копіюємо цю назву. До речі, можемо видалити copyright. Відкриваємо модуль XML, тут також видаляємо copyright. І модуль name ми замінюємо на свій. Sequence нам не потрібен, бо наш модуль не залежить від інших модулів. То залишаємо просто модуль. Зараз нам потрібно увімкнути наш новий створений модуль, тож йдемо до терміналу і виконуємо bin, Magento, module, enable і вказуємо назву модуля vendor module. Бачимо, що наш модуль створився, але нам радять виконати ще setup upgrade. Наразі ми цього робити не будемо, бо зараз ми створимо ще один PHP клас для нашого блоку, і вже тоді ми виконаємо setup upgrade. Повертаємось до нашого модуля, створюємо папку блок, і в ньому нам потрібен PHP клас. Назвемо його якось, наприклад, template order. І так як ми створюємо клас блоку, який повинен наслідуватися від класу темплейту, то цей клас темплейту ми будемо тут шукати. І знаходимо ми його у Magento Framework View Element Template. Клас ми створили, і ось тепер ми можемо вказати ще protected зміну. Template, ось нам PHP Storm підказує. І це повинен бути рядок. То тут ми вказуємо vendor, module, дві двокрапки, які будуть вести до папки templates. І тут вказуємо назву нашого темплейту custom HTML. І закриваємо крапкою з комою. І так як ми працюємо вже з певним модулем, у темі краще створити нову папку саме під нього вже, з такою самою назвою, як наш модуль, тобто vendor module. І сюди ми можемо скопіювати нашу папку layout та templates. Default headblocks нам тут не потрібен, а в Default XML ми видаляємо усе зайве і залишаємо тільки наш блок. І навіть прибираємо атрибут template. І ще давайте повернемося до Magento 7 і в Default XML ми приберемо взагалі все, що створили протягом цього відео. Закриваємо зайве. І я тут подумав, що краще нам буде перейменувати наш темплейт з кастом на щось більш зрозуміле, бо ми будемо дублювати ці темплейти, щоб точно бачити, звідки виводиться інформація. То давайте його перейменуємо на Default Custom. І в нашому модулі ми також вкажемо Default Custom. І тепер Default XML, який знаходиться вже у Vendor Module, Layout Default, ми повинні вказати наш клас, створений для цього блоку. Тож прописуємо Vendor, Module, Block, Template, Order. І ось тепер, в принципі, можна виконати Setup Upgrade. Повертаємось до редактора коду і в Default Custom HTML ми можемо написати, що темплейт виводить дані за допомогою зміною template. Оновлюємо Storefront. І бачимо повідомлення, що в нас невалідний темплейт файл default custom .html. Давайте повернемося і подивимось, чому саме. А тому, що ми, певно, його перейменували в Magento 7. Так, а не там, де нам потрібно було у Vendor Module. Тож, давайте скопіюємо, видалимо custom .html,
та видалимо папку templates у Magento 7, щоб вона нам не заважала. І ось тепер повинно все працювати. Так, і дійсно бачимо, що в нас HTML виводиться. Хоча навіть у default XML ми не вказали атрибут template. Тобто завдяки цьому класу TemplateOrder, який наслідує дефолтний клас template, можна вказати просто таку зміну, в якій ми передаємо рядок зі шляхом на наш темплейт, що дозволяє нам не вказувати цей темплейт у XML. Що ж, а тепер давайте подивимося, що станеться, якщо ж ми все-таки вкажемо тут атрибут template. Vendor, module, дві двокрапки. І тут, наприклад, давайте назвемо атрибут custom PHTML. І здублюємо наш темплейт. І тут як контент вкажемо HTML output, атрибут template. Оновлюємо сторінку. І дійсно бачимо, що output змінився. Тобто ми впевнені в тому, що новий темплейт застосувався. Це означає, що цей атрибут, сам темплейт, він більш пріоритетний, ніж та зміна темплейт, яку ми вказуємо у класі для поточного блоку. Але якщо у вендорі створений блок, в якому вказаний атрибут template, а ви хочете для цього блоку застосувати інший темплейт, то нічого нам не заважає використати референс-блок та вказати той самий атрибут template, тільки вже у нашій темі. То уявімо, що цей блок був створений десь у вендорі, то нам тут потрібен референс-блок. Name, custom block. І тут ми знову ж таки можемо вказати темплейт. Давайте скопіюємо. І назвемо його, наприклад, reference. Знову скопіюємо наш темплейт. І тут додамо, в кінці via reference block. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що дійсно після референсу теж самий атрибут template має більший пріоритет, ніж темплейт у поточному блоку, який був створений до того. І останній момент є найпріоритетніший спосіб вказати якийсь темплейт, але я не раджу його використовувати. І зараз ми розберемося, чому саме. Давайте ми поки референс-блок закоментуємо. Але цей атрибут template ми залишимо. І ось тепер нам треба знову звернутися до аргументів. Тільки тут ми будемо використовувати не arguments, а action. Action, method, set template. І тепер можемо використати аргумент. Name template, type string. І тут знову копіюємо цей рядок і назвемо його, наприклад, action. Копіюємо будь-який темплейт до того, перейменуємо його. І HTML output зробимо як via action set template. Оновлюємо storefront. І дійсно бачимо, що цей темплейт також застосувався за допомогою іншого способу. Але чому я сказав, що не раджу його використовувати? Бо він має найбільший пріоритет незалежно від того, в якому хендлі ви його використовуєте. Тож, якщо ми розкоментуємо референс-блок, який ми використовуємо вже після створеного блоку, тобто ми очікуємо, що всі інструкції після референсу будуть більш пріоритетні. Але у цьому випадку це так працювати не буде. Оновлюємо сторінку і бачимо, що нічого не змінилося. Хоча ми очікували, що в нас повинен був застосуватися темплейт, reference, атрибут custom, в якому повинен вийти ось такий HTML output, який ми не побачили. То тут ми все ще бачимо action set template. У роботі з темами насправді достатньо тільки цього атрибуту template,
І більше нічого мудрувати не потрібно. Вам не потрібно паритись за те, чи вказали беки якийсь темплейт, якщо вони створювали кастомний блок. То ви просто собі вказуєте для блоку потрібний темплейт, і цього буде достатньо. Але у якому випадку вам може знадобитися цей Action Set Template? Давайте спробуємо його знайти по проєкту, тобто у папці Vendor. І ми бачимо, що у вендорі, якщо пошукати, цей екшен використовується у не так багатьох місцях, але він є. І так як ми зрозуміли, що Set Template Action має найбільший пріоритет, то іншого шляху, як перебити цей екшен, якщо він вказаний у вендорі, у вас не залишається. Тому в темі для тих блоків, для яких у вендорі вказаний Action Method Send Template, ви повинні його використати у темі, щоб перевизначити темплейт, якщо вам це потрібно. Бо інші способи за допомогою типу референс-блоку і нового темплейту вас не спрацює, бо знову ж таки Set Template має найбільший пріоритет. Нарешті ми добралися до теми, заради якої ми тут. Це Layout Handle. Layout Handle – це унікальний ідентифікатор інструкції лайауту. Тобто в нашому випадку це просто назва XML файлу. Загалом існує всього 3 типи хендлу. Це Page Type Layout Handle, Page Layout Handle та Arbitrary Handles. Давайте наведу приклади кожного з них. Наприклад, у нас є модуль Magento Catalog, тобто який стосується сторінок категорії та продукту. І тут ми можемо створити хендл, наприклад, Catalog Product View. Інструкції цього хендлу будуть застосовані для кожної сторінки продукту, неважливо, який саме продукт це буде. Тобто це нам і підказує, що ми працюємо з хендлом саме Page Type. Бо type цього хендлу – це саме продукти, тобто сторінка продуктів. Туди ж можна віднести певний тип продуктів. Наприклад, ми можемо вказати, що в нас будуть інструкції для типів продукту, наприклад, тільки Simple чи тільки Configurable. Ми зменшили вибірку для інструкцій, які будуть застосовані, але все ще вони залишаються саме Page Type, бо будуть шукатися по Type Configurable. Але якщо ми візьмемо handle, наприклад, Catalog Product View ID 1812, тобто ID продукту, то тут будуть застосовані інструкції для сторінки конкретного продукту. То це вже не Page Type, а просто Page Layout Handle, тобто для конкретної сторінки. І останній тип хендлу – це Arbitrary Handles. Це будь-який XML файл з будь-яким ім'ям, який ви можете створити у папці Layout. Тобто давайте створимо якийсь custom handle. Там можемо імпортувати цей хендл за допомогою директиви update. Тобто обираємо будь-який інший хендл за межами body, тобто перед ним ми можемо вказати update, handle і вказати ім'я того файлу, інструкції з якого ми хочемо імпортувати. Тобто в нашому випадку custom handle. .xml тут не потрібно прописувати. І перевага таких хендлів, що ми можемо написати якісь інструкції, які ми хочемо дублювати в деяких різних типах хендлу, але не усюди, тобто Default XML в цьому випадку нам не допоможе. То ми просто копіюємо цей рядок і вставляємо в інший хендл. І таким чином ми можемо прописати в Custom Handle багато інструкцій, але імпортувати тільки там, де нам потрібно. Наприклад, до усіх сторінок продукту з типом Configurable та до певного продукту з ID-шником 1812. Але, звісно, у вас виникне питання, звідки я взагалі беру назви цих файлів. Catalog Product View, Default XML та інші. І зараз я вам покажу, як отримати усі хендли поточної сторінки. Давайте повернемося в Magento 7, Layout, Default XML. І тут створимо новий блок у контенті. То нам потрібен reference container, content, блок, template, Magento 7 і назвемо його handles.html.
І давайте створимо такий темплейт. І минулого разу до тегу pre ми виводили певну інформацію, можемо зробити це ще раз. Але тут функція вже буде довша. То нам потрібно блок, get layout, get update, get handles. Другим аргументом false. Та закриваємо PHP код. Тепер йдемо на Storefront та оновлюємо сторінку. І тут нам доступний масив з усіх хендлів, які стосуються поточної сторінки. І найперший буде мати найменший пріоритет, і останній буде мати найбільший пріоритет. То ми бачимо, що, наприклад, для homepage в нас завжди застосовується default XML, далі CMS index index, CMS page view та CMS index index ID home. То в даному випадку, наприклад, CMS index index та CMS page view це page type layout хендли, а CMS index index ID home, тобто з ID-шником конкретної сторінки, це вже page layout handle. Те ж саме ми можемо перевірити на будь-якій іншій сторінці, наприклад, можемо перейти до Contact Us. І тут ми бачимо тільки Default XML та Contact Index Index. Давайте ще походимо по іншим сторінкам. На Privacy Policy ми бачимо Default XML, знову CMS Page View, як і на головній сторінці. Та ще ми бачимо, як з головною сторінкою Home, але далі через underscore, вже через дефіс, ми отримуємо такий самий кей, як URL кей, тобто за допомогою дефізів. Отут треба бути уважним, коли ви створюєте якийсь XML файл. Давайте перейдемо на якусь категорію. Тут ми бачимо знову такий default XML, який буде імпортуватися на будь-якій сторінці. Далі вже новий page type layout handle – це каталог category view, тобто XML для будь-якої сторінки категорії. Знову ж page type layout handle – це layered, тобто там, де ми будемо мати фільтри зліва. І вже page layout handle – це ID-шник конкретної категорії, тобто поточної Tops Woman, де ми можемо застосувати інструкції тільки під цю сторінку поточної категорії. Давайте оберемо якийсь продукт, гортаємо донизу. Бо знову ж таки ми не вказали не before, не after, і куди зміг цей блок заімпортуватися, туди і зміг. До того ж, на сторінці продукту ще є біда зі стилями, вони на флуатах, то бачимо, що наш блок візуально не найперший, але зараз це не головне. І тут ми бачимо, що для поточного продукту знову default XML, потім page type – це каталог product view, тобто XML для будь-яких продуктів. Потім цей продукт є configurable product, і ми можемо застосувати ще page type handle configurable. Далі вже йдуть page layout handle, тобто ID-шник поточного продукту 1812, його можна подивитися в адмінці. І найпріоритетніший буде SKU. Це код типу для бізнесу, як у каталогах вказує спеціальний код продукту, по якому ви можете зробити замовлення. І тут WT09. Тобто, якщо ви у темі створите будь-який XML з перерахованих тут, вони можуть бути застосовані для цієї сторінки чи для декількох сторінок, залежить від того, який XML ви оберете. Тобто, якщо ми хочемо застосувати інструкції саме під цю сторінку продукту, ми можемо обрати XML handle, каталог Product View ID 1812. Якщо вас запитають, який хендл підключається найпершим, то логічно ви подумаєте, що це Default XML, бо він виводиться на кожній сторінці. Але цей вивід не показує arbitrary handles, які можуть бути імпортовані до поточного XML. Наприклад, якщо ми View ID 1812 імпортували Custom Handle, то тут ми його не бачимо. І тут ми можемо згадати про Default Head Blocks, який імпортований у модулі теми. І якщо ми відкриємо Default XML, прогортаємо до самого верху, побачимо, що Update Handle імпортує Default Head Blocks, який лежить у тій самій папці. І окрім маніпулювань та підключень до тегу Head, тут також застосовані інструкції для body.
Тобто, якщо ви застосуєте директиви reference container, reference block та move, вони будуть застосовані на всіх сторінках, бо default XML підключає default headblocks, а default XML є на кожній сторінці. Тож насправді найпершим хендлом підключається на всіх сторінках default headblocks, але цього не можна побачити, то можна вважати, що default XML буде найпершим. Певно, у вас ще може виникнути питання, як я розумію, які папки модулів створювати у темі, щоб покласти правильний XML в потрібний модуль, наприклад, якщо це стосується каталогу, то до Magento каталогу, default XML до Magento Theme та інше. Насправді, воно буде працювати навіть якщо ви усе покладете до Magento 7. Взагалі ніякої різниці не буде. Бо всі інструкції мерджаться від кінця. Тобто найпріоритетніше буде child тема, якщо у вас в проєкті дві теми – це child та parent, то найпріоритетніше буде child тема, потім parent тема, потім всі хендли, які у нас лежать у app-код. Потім, якщо ми вказували parent тема, яка знаходиться у vendor папці, тобто blank. І останній пріоритет буде вже у самих модулях. Тобто, наприклад, модуль 7, в ньому є default XML, він буде, можна сказати, найостаннім. З якого кінця рахувати це не дуже важливо, бо фактичного застосування це немає. Ви просто повинні розуміти ось цей весь ланцюжок, звідки мерджаться ці інструкції. Тобто, знову ж таки, це vendor, де є модулі та теми, потім app-код, де лежать вже модулі під ваш проєкт. І останнє це app-design, де лежать ваші теми. Там може бути parent теми та child теми. Наступний цікавий момент – це page layout. Можемо перейти до адмінки, Content Pages. І тут для кожної сторінки ми можемо обрати певний існуючий лейаут. Наприклад, для homepage по дефолту є one column, але ми можемо подивитися інші лейаути, які існують. Але не зовсім зрозуміло, як це реалізовано, тому давайте по нейму лейаута пошукаємо його у коді. Шукаємо по проєкту full width. Тут трохи багато знайшло, то можна скоротити регуляркою. І нас цікавить саме лейбл. І бачимо, що це знаходиться у модулі PageBuilder. Тож давайте відкриємо цей файл. Він знаходиться у Vendor, Magento, модуль PageBuilder, View, Frontend, Layouts, XML. І ось тут ми бачимо Page Layouts, layout з ID-шником і лейбл до нього, який ми можемо обрати. То давайте по такій самій схемі створимо якісь свої лейаути. Самі лейаути ж знаходяться у папці Page Layout. Як ми бачимо, назва XML відповідає такому самому ID-шнику під layout. Тож давайте створимо якийсь свій кастомний лейаут, скопіюємо layouts та, наприклад, якийсь product full width. Перейдемо до Magento 7, вставляємо ці файли. Тільки під Product Full Width ми створимо ще одну папку Page Layout. Перенесемо його туди. Та, певно, його можна одразу і перейменувати. Назвемо його Custom Layout. Тепер відкриємо Layouts XML. Видалимо зайве, copyright. Залишимо тільки один layout. У нас буде custom layout. І лейбл в нього буде також custom layout. Тепер можемо повернутися до адмінки, оновити сторінку. І для homepage обрати наш кастомний лейаут. Що це нам дає? Пам'ятаємо, що коли ми дивилися на хендли, то бачили, що, наприклад, ми можемо використати CMS index XML, щоб змінювати щось на homepage, чи, наприклад, CMS page view ID home. Але це все буде програмно закладено саме кодом, тобто ми обираємо якийсь XML файл,
під конкретний айдішник сторінки, і це не дуже зручно. А так ми можемо створити певний лайаут, який ми можемо застосувати для будь-якої сторінки. Давайте оновимо хомпейджу, подивитися, що змінилося. Змін ми не бачимо, тому давайте відкриємо Custom Layout XML і подивимося, які інструкції тут є. Тут насправді забагато зайвого, та ми копіювали під сторінку продукту, тому на хомпейджі ми навряд чи побачимо якісь зміни, то можемо все це видалити. І залишаємо тільки Update Handle. Але якщо ми його приберемо і оновимо сторінку, побачимо, що вона абсолютно гола, бо в нас немає жодних інструкцій. Тож ми можемо, наприклад, замість one column вказати two columns left, знову оновити сторінку і побачити, що в нас, наприклад, з'явився sidebar. Та додатково ми можемо прописувати ще інструкції вже без боді і, наприклад, зробити reference container, name, header container, remove true. І якщо ми зараз оновимо сторінку, побачимо, що хедер у нас дійсно пропав. Це саме ми можемо зробити з будь-яким іншим контейнером, наприклад, футером та іншими. І якщо нам потрібні такі схожі інструкції, то ми запихуємо це все до page layout і можемо застосувати цей новий layout до будь-якої іншої сторінки. Але тут ми розглянули варіант, що ми можемо застосувати цей layout тільки у адмінці, але це можна зробити і програмно. Наприклад, ми пам'ятаємо, що на категорії є продукт з айдішником 1812. Давайте тоді звернемося до модуля Magento Catalog. Створимо папку Layout. І тут нам потрібен новий хендл. Він буде називатися Category. Product View ID 1812. Тут ми видаляємо усе. Зберігаємо і бачимо, що на сторінці нічого зараз не зміниться, але отут до пейджі ми можемо вказати Layout, Custom Layout. І програмно його засетити саме для поточної пейджі. Оновлюємо сторінку і бачимо, що нічого не змінилося. Давайте подивимось, може десь у нас є помилки. Так, Layout це вірно. Шлях у нас вірний. Але хендл я застосував неправильний, не Category, а каталог. Тепер знову оновлюємо сторінку. І бачимо, що дійсно інструкції цього лайауту застосувалися. Тобто ми у Custom Layout видаляли header контейнер. Таким чином ми можемо для всіх сторінок продукту, наприклад, вказати зовсім інший layout. Давайте перейменуємо цей файл просто до Catalog Product View. А layout ми замінимо на, наприклад, 3 колонки. Оновлюємо сторінку. І бачимо дійсно, що цей layout застосувався. Тобто, якщо ми розкриємо columns, у нас буде column main і sidebar additional. Sidebar main ми не бачимо, певно, через те, що в ньому просто немає контейнерів чи блоків, які наразі виводять якусь інформацію. Якщо туди щось перемістити, то основний sidebar, тобто sidebar main, буде видно на сторфронті. Якось до мене на роботі прийшла дівчина, яку я менторив. Аня, привіт! І вона виконувала задачу створити кастомний хендл для homepage та видалити на ньому заголовок. Але як би вона не намагалася, в неї то не виходило. Давайте змоделюємо ситуацію, щоб перевірити, в чому була проблема. То в нас вже є підготовлений custom layout, в якому ми навіть видаляли хейдер контейнер і бачили, що це працює. І в нас є каталог Product View. Тільки 3 columns ми повернемо до Custom Layout, щоб побачити, що інструкції виконуються. І дійсно, header контент в нас видалився, а от Page Main Title у нас все ще є. Давайте спробуємо його видалити. То що ми робимо? Reference block, Name, Page Main Title, Remove True. Оновлюємо сторінку і нічого не виходить. Дивно.
Може ми помилилися у неймі. Давайте, наприклад, скопіюємо цей рядок і перенесемо вже до каталог ProductView XML. Оновлюємо сторінку і бачимо, що заголовок пропав. То що ж таке коїться? Я думаю, ви вже неодноразово звернули увагу на те, що в нас є якийсь рядок, який виглядає червоним, тобто як помилка якась. І в Default XML в нас також були тайпи для аргументів, які також підкреслені червоним. То тут нам PHP Storm просто підказує, що є якась XSD схема, яка дозволяє зчитувати правильне використання поточного XML файлу, але цей шлях PHP Storm не може знайти. Тож давайте йому в цьому допоможемо. Йдемо до терміналу, виконуємо bin Magento. І нас тут цікавить команда def urn catalog. Ось вона. Тобто def urn catalog generate. І далі ми повинні вказати шлях до нашого IDE і створити misc XML файл. Тобто оця команда буде виглядати наступним чином. Bin Magento, def urn catalog generate, IDE, misc XML. Але якщо я зараз виконую цю команду, і ви використовуєте саме збірку шеста чи просто Docker, ви згенеруєте цей файл всередині контейнеру, то потім його потрібно буде дістати, тобто виконати ряд якихось команд. І щоб не витрачати на це час, у збірці Марка 6 вже підготовлений баш-скрипт, який це зробить за вас. То можемо повернутися до нашого проєкту, відкрити папку bin, знайти ось цю команду def urn catalog generate, і побачити, які команди виконуються. Тобто, те, що я казав, створюється misc XML файл, створюється папка IDEA і мувається misc XML до цієї папки. Тож, давайте просто виконаємо цей bash скрипт замість дефолтної команди bin def urn catalog generate. Нам написали, що urn шляхи згенеровані і нам потрібно перезапустити PHP Storm. Але насправді нам тут не допоможе, бо на початку, коли ми створювали цей проєкт, я вам казав, що краще відкрити одразу ту папку у штормі, де лежать наші YAML файли. Тобто ось ці. Але у даному випадку URN шляхи чутливі, вони не можуть бути знайдені саме з цієї папки. То щоб це вирішити, найшвидшим шляхом буде відкрити вже SRC папку як новий проєкт у штормі. Давайте це зробимо. І ось тут ми бачимо, що шлях вже не червоний, він нам щось підсвічує. І давайте тепер відкриємо наш page layout, який ми створювали, custom layout. І тепер ми бачимо, що reference блок нам підсвічує червоним, хоча до того такого не було. Давайте наведемо на це і побачимо, що елемент reference block is not allowed here. Дивно, а чому ж, наприклад, reference контейнер ми можемо застосувати? Ми можемо перейти до цього шляху, до XSD схеми, натиснути Command чи Ctrl та лівою кнопкою миші. І тут ми бачимо, що ми можемо застосувати reference контейнер, але немає блоку та reference блоку. Тож давайте знайдемо у проєкті наш page main title, щоб подивитися, як його створювали. І бачимо, що це дійсно блок, і він знаходиться у контейнері column stop. То що ми можемо зробити? Скопіювати цей контейнер. Та огорнути наш референс-блок у цей контейнер. І тепер це повинно працювати. Давайте оновимо сторінку. В нас, певно, треба в каталог ProductView прибрати remove. Закоментимо зараз цей рядок, щоб перевірити, що title з'явився. Так, він є. І тепер розкоментимо в нашому вже page handle. І дійсно бачимо, що тепер працює. І альтернативний фікс, який ми могли застосувати,
Це замість reference block просто застосувати reference container, і це також буде працювати, не дивлячись на те, що page main title це саме блок, а не контейнер. Щоб в цьому впевнитись, давайте знову оновимо сторінку, і дійсно title не з'явився. Але якщо ви були уважні, ви могли побачити, що у каталог Product View я прописую reference block саме до body. І якби я застосував таке написання коду у лайауті, то референс-блок також був би валідний, він би не підкреслювався червоним. Але це не помилка, бо це різні директиви. Це page layout, а це page. Тому всі інструкції потрібно писати тут без body. Якщо б ми думали, що то буде працювати, давайте перевіримо на сторфронті, але перед тим в каталог Product View ми закоментуємо цей рядок. І оновимо сторінку. І бачимо, що title не пропав. Хоча, в принципі, це виглядає валідно. То будьте уважні, що саме у папці Page Layout будь-які XML, які ви використовуєте, body не потрібен. Всі інструкції ви повинні писати саме у самому тегу Layout, без body. Але тут не можна використовувати reference блок, тому ви додатково чи юзаєте reference контейнер, чи для блоків просто також можете використовувати reference контейнер. Але це не дуже правильно. Але ж хто про це дізнається? Всі XML-файли в Magento мержаться, тобто всі інструкції, які ви напишете в XML, вони змержаться. Але іноді може трапитись така ситуація, коли вам потрібно відмінити інструкції певного модуля повністю і написати свої наново. Як це можна зробити? Це робиться доволі таки просто. До лейауту ми створюємо папку Override, і тут нам потрібно вказати area. І ось тут area важливо вказати саме base. Бо я думаю, ви помічали в модулях, що коли ви відкриваєте модуль, папку View, там є три area: admin HTML, base та frontend. І загалом більшість лейаутів, особливо ті, що стосуються сторфронту, лежать саме у фронтенді. Тобто у area frontend. Але будьте уважні, що це спрацює тільки якщо ви тут вкажете override base, не frontend. І тепер, якщо ми скопіюємо цю інструкцію каталог Product View до Base, і в нас буде пустий body, тобто без жодних інструкцій для сторінки продукту, і ми оновимо сторінку продукту, побачимо, що у нас все зникло і виглядає як звичайна сторінка з page title, сайдбаром та й все. Нема жодного контенту. Але таким чином ми відмінили саме ту інструкцію, яка лежить у модулі Magento Catalog. Тобто Vendor, Magento, Catalog. Тобто модуль Catalog. Але якщо ми підемо до бланк теми, у Magento Catalog ми не знайдемо папку Layout та жодних інструкцій. Але, наприклад, можна подивитися у якийсь Magento Customer. Тут є Layout Customer Account. Але це не важливо. Наприклад, уявімо, що в Magento каталогу тут щось лежало би, а це наша parent тема. І може бути ситуація, наприклад, ми наслідуємося від бланку, і коли ви дивилися відео по стилях, я там робив приклад child теми. І таке дійсно буває на проєктах, коли у вас під певний сторію може бути різна тема, чи додаткова тема під певний сторію, котра буде наслідуватися від паренту. І ось може виникнути така ситуація, коли вам треба відмінити не усі інструкції, тобто не з модулів, а саме інструкція якоїсь теми. Наприклад, як тут у нас лежить каталог Product View, і тут ми могли б видалити, наприклад, header. І це дійсно потрібно, наприклад, для 2-3 сторію. А ось для 4-го сторію в нас буде, наприклад, child тема, в якій хедер потрібен. І ми хочемо це відмінити. Так, звісно, ви могли просто зробити reference контейнер, і тут у нас повинно бути remove true. А там ви б могли у child темі зареференсити і зробити remove false. Але якби тут було багато інструкцій, відміняти кожну це не дуже зручно. То що б в такому разі можна зробити? В папці Layout Override ми можемо вказати папку theme.
Тобто це не назва теми, це дійсно папка theme, вона повинна так називатися. І далі вже ми вказуємо вендор нашої теми, наприклад, vendor, і вже назву нашої теми, тобто vendor theme. І в випадку, якщо в нас parent це blank, ми можемо вказати, наприклад, Magento blank. І ось сюди помістити порожній файл, і таким чином ми можемо відмінити інструкції бланку. Але так як у бланку такого файлу немає, ми, певно, отримуємо на сторфронті помилку. Насправді, на практиці ця фіча не дуже потрібна. Я за весь час використав її 1 чи 2 рази максимум. Але таке запитання може бути на сертифікації по фронтенду, тож ви повинні про це знати. У адмінці є можливість створювати свої віджити. То давайте перейдемо до контенту Widgets. Створюємо новий. Вибираємо, наприклад, CMS Static Block. І Design Theme, нашу кастомну тему. Заповнимо наші поля. Custom Widget. Widget Options ми оберемо якийсь блок, наприклад, Contact Us Info. І давайте поки збережемо цей блок. І тут знизу є можливість додати Layout Updates. І, наприклад, ми можемо обрати All Pages. І тут серед усіх контейнерів ми можемо обрати потрібний нам. І як ми бачимо, їх тут дуже багато. І певно, що їх дійсно вдосталь. Але якщо у випадку вам знадобиться створити якийсь свій контейнер, куди ви хочете потім розміщати певні віджити, то є можливість це зробити. Повертаємось до Default XML і зробимо, наприклад, reference container name main. І тут створимо новий контейнер, назвемо його, наприклад, custom container. І просто через те, що ми створили контейнер, звісно, він у тому списку не з'явиться, то нам для цього потрібно вказати label custom container. І ось тепер ми можемо оновити цю сторінку, знову піти до Layout Update. І вже у цьому списку ми можемо побачити той контейнер, який ми створили, тобто custom container. Знову ж таки, дефолтних контейнерів так забагато і вони розташовані в різних місцях, що вам, певно, їх буде вдосталь. Але яка практична цінність цієї фічі саме по створенню нових контейнерів за допомогою Label? Так як я казав, що контейнери можна розташовувати в інших контейнерах, але контейнери можна ще додавати до блоків, це не заборонено. І, наприклад, якщо у нас в контенті буде, наприклад, якийсь блок, ми можемо зробити child контейнер саме до нього. І тоді у нас буде якийсь темплейт, в якому буде певна розмітка. І там ми зможемо викликати цей контейнер в саме потрібному місці цієї розмітки. Нам не потрібно в XML створювати велику структуру за допомогою контейнерів, щоб зробити якусь певну верстку. І таким чином ми можемо назвати там custom container in block. І він буде виводитись тільки у цьому блоці. Звісно, якщо цей блок використовується. І щоб це перевірити, знову оновлюємо сторінку. Знову вибираємо All Pages. І бачимо, що цей контейнер дійсно видно у цьому списку. Але в нас взагалі немає гарантії, що, наприклад, у цьому блоці цей контейнер буде викликаний. Чи взагалі може у блоці викликатися якийсь JavaScript файл, і туди цей контейнер, тобто результуючий HTML, як рядок, може передаватися у JavaScript файл, в якому вже щось буде з ним робитися та інсертиться у DOM за допомогою JavaScript. Тобто варіантів купа, Magento дозволяє робити складні речі, і про них, звісно, вам потрібно знати. Коли ми працюємо з кастомізаціями теми, багато чого зав'язано на зображеннях. Я думаю, у вас часто буде виникати проблема змінити певний розмір зображення в певному місці. Наприклад, у нас є сторінка категорії, де Product Grid. Далі ми можемо відкрити сторінку конкретного продукту. І тут у нас буде галерея з великим зображенням. Потім будуть самнейли цієї галереї.
Нижче ми бачимо ще Widget Related Products і також інший розмір зображень. То як це змінити? Ми можемо піти до Blank теми, відкрити папку etc, і тут знайдемо файлик View.xml. І це перше, і можна сказати, головне, що тут можна змінювати, це саме розмір зображень. Як ми бачимо, тут багато Image ID, і по назві, в принципі, можна здогадатися, для чого вони потрібні. Але я зазвичай як роблю. Наприклад, в мене є велике зображення для галереї. Я виділяю його і дивлюсь на розмір, з яким це зображення було завантажено. І шукаю по цьому файлу, наприклад, 700 на 700. І тут бачимо Product Page Image Medium. По назві наче підходить. То що нам потрібно? Ми беремо цей файл, тобто папку etc, View.xml, і копіюємо до нашої теми. Відкриваємо його і давайте приберемо все зайве, що є у цьому файлі поки що. З тим ми будемо окремо розбиратися. І тепер копіюємо цей імідж. І змінюємо розміри, наприклад, 500 на 500. Оновлюємо сторінку. Виділяємо в інспекторі. І дійсно бачимо, що це зображення завантажилося з новими розмірами. Те ж саме ми можемо зробити на сторінці категорії. Виділяємо зображення. І бачимо, що завантажується 240 на 300. Давайте пошукаємо 240. Певно, краще шукати від початку файлу. Card Crossel нам не підходить. По назві наче те. Копіюємо. І змінюємо, наприклад, 300 на 300 хай буде. Оновлюємо сторінку. Виділяємо. І дійсно розмір змінився. Тож, перше, для чого потрібен цей файл View.xml для зміни розмірів зображень по всьому сайту. Друге, що ми можемо побачити в цьому файлі, давайте медіа ми згорнемо, це якісь зміння. І саме під Magento Catalog ми бачимо налаштування галереї. Ця галерея відноситься до сторінки продукту, тобто поточна галерея. І, наприклад, ми тут бачимо, що при ховері у нас є стрілка. Тут є самнейли, які знаходяться знизу. І по кліку на велике зображення в нас ще відкривається типу модалка, попап, в якому ми можемо переглядати поточний товар, тобто його зображення, та щось з ним робити. І давайте подивимося, які опції в нас є. Наприклад, навігація в нас типу самнейли, і бачимо в коментах, що можна замінити на доти чи взагалі вимкнути. Infinity Loop ми можемо також вимкнути, прибрати стрілки, заборонити збільшення зображення, тобто відкривати ту модалку, та багато чого іншого. Давайте спробуємо щось модифікувати, щоб наглядно це побачити. І давайте, наприклад, заборонимо збільшувати зображення по кліку. І вкажемо тут False. Оновлюємо сторінку. Тицькаємо на зображення і бачимо, що дійсно нічого не відбувається. А самнейли ми, наприклад, хочемо замінити на доти. Тож повертаємось, копіюємо, наприклад, nav. І сам ми змінюємо на dots. Оновлюємо сторінку і бачимо дійсно, що тепер в нас є доти. Також в тому файлі присутнє налаштування для мобільного вигляду. Наприклад, якщо нам потрібні самби тільки для десктопу, то гортаємо нижче. Тут бачимо breakpoints, mobile, condition виставлений на максимум 768 пікселів. І тут навігація змінена якраз на доти. То якщо ми хочемо навпаки змінити, щоб в нас
на мобільці були самнейли, то тут ми можемо змінити на sums. А conditions ми прибираємо, бо всі інструкції мержаться, нам не потрібно копіювати зайве те, що ми не змінюємо. Чи навпаки, ми хочемо, наприклад, max width замінити на 1024. Так, зі змінами галереї ми також розібралися. Давайте погортаємо ще нижче. І тут ми можемо знайти ще зміни, наприклад, JS Bundle. Зараз це не дуже актуально, бо більше серверів підтримує HTTP 2, і цей протокол дозволяє завантажувати файли паралельно. Тому якщо ви увімкнете бандлінг та мерджинг для Magento, швидше за все ви отримаєте менше поінтів у PageSpeed, тож зараз це налаштування не актуальне. Але все одно, я думаю, краще вам про це знати, що, наприклад, якщо у вас увімкнений бандлінг та мерджинг, тобто одна опція не працює без іншої, то розмір бандлів ви могли вказувати саме у Vue.xml. І у випадку, якщо якісь скрипти вам не потрібні у бандлі, наприклад, бандл розрахований на те, що усі скрипти змерзяться до цього бандлу і будуть завантажені на всіх сторінках. Але, наприклад, якщо якийсь скрипт вам потрібен тільки на одній чи двох сторінках, додавати його до бандлу, який завантажується на усіх сторінках, не дуже логічно. Тому існує змога заексклюдити певний скрипт і видалити його з бандлу, і він буде завантажуватися окремим файлом. Тобто, наприклад, у вас буде там 3 бандли по 1 МБ, наприклад, бандл 1, бандл 2, бандл 3, і окремо ще завантажиться chart min.js як окремий 4-й файл. В принципі, це все. Більше налаштувань у Vue.xml немає, то що ми запам'ятали? Ми можемо змінювати розміри медії, можемо змінювати налаштування галереї на PDP, також можемо вказувати розмір бандлу і можемо з цього бандлу ексклюдити певні скрипти. Наступна тема буде про PHTML темплейти. То вона буде не така велика, я сподіваюся на це. Але це як друга частина продовження по XML, бо PHTML і XML, вони дуже пов'язані. І багато чого, що ви вказуєте в XML, потрібно потім витягати в PHTML. І таким чином неможливо, в принципі, окремо про них розповісти. Але щоб не робити дуже велике відео, я розбив його на 2 частини, то тут ми детальніше проговорили саме про XML, а далі ми будемо розмовляти про PHTML темплейти, але, звісно, повертатися до XML, бо певні налаштування ми будемо робити саме у інструкціях. Тож чекайте виходу наступного відео. До зустрічі, па-па!